Неначе без квитка і як у душогубці. Покращувати якість перевезення перевізники, здається, як не збиралися, так і не збираються. А от просити більше навіть не соромляться. Наразі хочуть від 6 до 12. Чи готові до цього хмельничани? Давайте з'ясуємо. Я думаю, що забагато. Тому що в нас не такі великі зарплати і пенсії. А послуги, звісно, ужасні. Там дуже тісно, неудобно зайти навіть якою сумкою, і то нема де повернутися, розминутися з людьми, ну розумієте? Я не бачу ніяких змін в маршрутках. Поки що вони які будуть, такі залишаються. Тільки що ціни ростуть, а якість перевезень ніяких немає, не змінюється. Якість перевезень – основний пункт, який мали виконати перевізники після останнього підвищення плати до 4 гривень. Кажуть, тоді до покращень тягнулись усі, бо мали рентабельність. Маршрути були прибутковими. Сьогодні ж про якість навіть не згадують. Перед конкурсом перевізники 90% відремонтували транспортний засіб, мається в виду, перешили салони, переробили підлоги там і все інше. На сьогоднішній день ситуація стоїть просто втриматися на ринку. Тому що якщо у приватного підприємця є збиток, так, ну ніхто ж збиток собі не поїде. На сьогоднішній день мови про якість не може йти. А от про збільшення плати перевізники говорять усе активніше. Від початку року на адресу міської влади від них аж 5 звернень. Відповідно до поданого економічного обґрунтування власного виробництва, тариф за проїзд має бути від 6 до 12 гривень. Доводи за хмельничани мали змогу почути на громадських слуханнях. Скільки городян не переконували у необхідності здорожчання проїзду, почутими перевізники так і не залишились. Позиція містян незмінна. Спочатку якість, а потім ціна. Її підтримує і керівництво міста. Питання підвищення вартості проїзду варто розглядати після того, як перевізники доведуть те, що збільшення вартості проїзду воно вплине на якість перевезень. Спочатку якість, потім тариф. На сьогоднішній день я, як член виконкому, я не готовий голосувати за підвищення тарифу. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, Юрій Сова. Головні новини Хмельниччини.